Хтось відзначає ювілей з тортом вдома, хтось на дискотеці з друзями. А майстер народного мистецтва, бердичівлянин Валерій Земнухов, своє 60-річчя відзначив у музеї творчим вечором. Вітали майстра зі святом його друзі, однодумці, мистецький бомонд Бердичева та представники міської влади. Ви зробили дуже багато для популяризації міста Бердичева. Ми знаємо, що ваші роботи, коли була обласна виставка, були відібрані на загальнодержавний рівень. І тоді президент України зупинився біля ваших робіт і звернув на них надзвичайно особливу увагу. Ми знаємо, що ваші твори мистецтва були представлені на міжнародній виставці в місті Ченстохова. Про це пам'ятають наші друзі з Польщі. Але найбільше, звичайно, вас поважають і цінують у місті Бердичеві. Здається, ще до народження доля вирішила наділити Валерія Земнухова талантом, бо зростав він в атмосфері творчості. Разом із двома братами допомагав мамі виготовляти паперові квіти. А коли виріс, дав вихід Божій іскрі, моделюючи вироби з дерева. Та спочатку закохався у нього сам. Дерево повністю мене захопило, мабуть, все моє життя. Дуже цікаво, щоб показати людям, у дереві тут вся карта світу. Тут не тільки наше дерево, визнані такі, як горіх, там, липа для різьблення по деревні. Це не є різьблення, це, скоріше, скажімо, моделювання. Тут Південна Америка, тут Африка, оці кусочки, клаптики деревини. І колись раніше я робив виставку, я трошки мав сумнів, сподобається, не сподобається. То я казав, люди добрі, якщо вам не сподобається, то хоча б ви побачите, яке гарне буває дерево. За професією пан Валерій – технолог меблевого виробництва. І працюючи на виробництві, став збирати клаптики відходів деревини і творити з них речі, які згодом підкорили виставки всеукраїнського та міжнародного рівнів. Як розповідає митець, порозумітися з деревом та вдихнути у нього життя, надати виробам об'єму та форми непросто. Надто складно, неймовірно складно. Але коли тобі це подобається, ти цього не замічаєш і готовий працювати. Доба мала, 24 години на добу. Це зараз він може дозволити собі мати майстерню, де можна усамітнитись і віддатися творчості, каже ювіляр. Та багато із його творінь народились на кухонному столі і від того не виглядають гірше. Іноді Валерій Земнухов використовує у своїх роботах тільки один вид деревини та часто поєднує їх за кольором та пластикою. Це вільха у нас, оце чорний тополь, оце червона різновидність червоного дерева. Тобто тут 3-4 деревинеця. Ну і захотіло щось зробити, щоб вона рухалась. Фартушок у ці квіточки повністю натуральні, такі квіточки, вже дерево його народило. До свого 60-річного ювілею майстер встиг відкрити у собі інші напрямки творчості – мистецтво віршування і фотографії. І ці напрацювання теж представив на розсуд публіки. Років 4-5 по тому щось мені захотілося розширити те, що я можу робити. Взяв фотоапарат і почав фотографувати. Але коли йдеш по пейзажам, йдеш по природі, і на ці пейзажі ще почали падати рядочки. То ще рочків так само 2-3 по тому почав писати вірш. Перехрестила сину чоло, притисла руку до грудей. Хто завтра до хати принесе свіжість криничну води? Ти лиш не лінуйся, листа напиши, напиши, напиши. Довго котилось відлуння у маках, та досі на цвяшку вісить у тій хаті самотність. На творчому вечорі гості мали вдосталь часу, аби роздивитися творіння Валерія Земнухова, поздоровити його зі святом та поділитися особистою думкою. Завжди цю людину відзначала інтелігентність, вихованість і любов до мистецтва. В своєму житті Валерій досяг дуже багато висот. Сьогодні цікаво дивитися на його роботи, на його фотографії. Тим більше цікаво дивитися на ці витвори мистецтва, в які закладено багато любові, душі цієї людини. Краєвидів є багато в світі, гідних прози і вірша. Фотографій цих застиглих митів, в кожній з них своя душа.
ну, фотографії чудові. І важливо те, що вони не похожі не то, що одна на одну, не похожі на ті, що ми бачили до цих пір. І це, ну, гідно творчої людини, гідно звання художника. Гості були щедрими на побажання майстру народного мистецтва подальших успіхів, людського визнання, незгасаючого вогника творчості і ще багато плідних зустрічей із музою.